Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло і сьогодні огляд секатора на штанзі від компанії Stoker під номером 509. Друзі, підписуйтесь на наш канал. Ваші лайки, підписки та коментарі дозволяють нам рости та створювати ще більше корисного відео. Ну і нагадую, для усіх підписників нашого каналу за промокодом 2025 існує 5% знижка. Постачається він на ось такій картонці. Це дуже просто. Єдине, що є додаткова запасна пружина. Це, звичайно, плюс. Отже, довжина цього секатора на штанзі від 180 см, тобто в такому вигляді, до 3 метрів в розкладеному вигляді. Цей висоторіз дуже сильно нагадує висоторізи від компанії ARS. Діаметр обрізки його складає 10 мм, тобто невеликий, і вага його кілограм 100 грам. Голова сучкоріза виготовлена з високовуглецевої сталі, тобто лезо і контрлезо з високовуглецевої сталі, лезо вкрите тефлоном, ось це чорне, таке бархатне, матове цей тефлон, а контрлезо покрите хромом. Контрлезо має ось такий паз для очистки леза від бруду. Осьовий, простенький болт з гайкою, яка контрить сама себе. Прикручено контрлезо на 2 гвинтах до штанги на пластиковій втулці. Всередині висоторіза ходить ось така от тяга. Ручка в нього довга, складається з 2 частин. Одна і друга частини – це є трубки. Трубка менша, трубка більшого діаметру, які ходять одна в другій і не обертаються при цьому. Фіксуються трубки зажимом спеціальним, ось така от муфта з металевою кнопкою. Важіль, який роз'єднує 2 трубки. Складається він таким чином. Натискаємо і поїхали. Бачимо отвір, в який фіксується цей важіль. Розтягуємо далі. Оп, ще один отвір. Ось так він фіксується. Розтягуємо далі. Ще один отвір. Ще і ще. Далі нема. Не їде і далі тягнути не потрібно. Працює аналогічно, як і в секаторів такого типу від ARS. Складаємо. І дивимось. На зовнішній трубці, на більшій трубці нижній, схожим чином, як і в ARS, є гумова ручка, яка дозволяє обертати трубку довкола руків'я і перехоплювати відповідно в тому положенні, в якому нам зручно тримати власне штангу. Єдине, що в Stoker ця от муфта, так би мовити, вона більш така текстурована, більш симпатична, але разом з тим вона більш ковська на трубці. В ARS, якщо ми стиснули, то все, воно далі нікуди не рухається. Тут воно ще може ковзати. Це є мінус певний. Другий нюанс. Ось це от руків'я, власне, з яким ми працюємо і докладаємо саме зусиль під час обрізання через тяги. Ось це руків'я в ARS обертається довкола трубки майже там на 270, 250, можливо, градусів. Тут обертається, ось, крайнє положення вертикально на 90 градусів. Не знаю, чому настільки менше, але всього 90 градусів. Тобто можна обрізати або ось так, вертикально, або на 90 градусів повернути голову. Якщо необхідно обернути її на другий бік, то вже прийдеться перевертати ось цю руку. Друзі, ми помітили, що більшість глядачів, які нас дивляться, не підписані. Підпишіться прямо зараз, для нас це дуже важливо і дає нам мотивацію створювати корисний контент для вас. А ви отримаєте гарантовану знижку 5% за промокодом 2025. Ось це руків'я алюмінієве. На осі знаходиться всередині пружина, яку, власне, виробник нам додатково додав. Тобто ось ця пружина саме вона здійснює розкриття секатора, коли він закритий, тобто протидію закриттю. На руків'ї є накладки, ось такі гумові накладки, цупкі, комфортні в утриманні. Ось одна і друга накладочки. І закривається секатор ось таким важелем. При закритті натискаємо на цей важіль, він заходить в спеціальний упор, лезо є закрите. А зараз ми спробуємо обрізати гілку цим секатором.
обрізав, не дорізав, обрізав. От фіксатор, поки новий, працює тугенько. Треба сильно стискати, щоб його закрити. Придбати висоторіз від штокерів під номером 509 ви можете в компанії Garden Tools Україна, яка є офіційним дистриб'ютором штокерів на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Руслин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на канал, пишіть коментарі, поширюйте це відео та ставте нам лайки. Дякую вам за увагу!